Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Центр грипу та ГРВІ Міністерства охорони здоров'я опублікував дані за минулий тиждень по захворюваності. Заклади охорони здоров'я повідомляють, що показник захворюваності становить на даний момент 400 осіб на 100 тисяч населення, що на 23% менше рівня епідпорогу в Україні. Але хоча епідемії грипу в Україні не спостерігається, хворих багато з початку епідсезону, з жовтня 2018 року, перехворіли на грип та ГРВІ понад 11% населення країни. А за минулий тиждень на Кіровоградщині зареєстровано ще один летальний випадок. 43-річна жінка з Новоукраїнського району померла через ускладнення грипу типу А. Про це новинам повідомили в обласному лабораторному центрі. Звернулася за медичною допомогою на п'ятий день захворюваності, коли у неї розвилася тяжка форма двобічної субтотальної бактеріальної вірусної пневмонії. Вона була госпіталізована і проти грипу не була щеплена, і ця жінка знаходилася в групі медичного ризику, мала супутні хронічні захворювання легенів. Олена Смірнова, головний позаштатний інфекціоніст департаменту охорони здоров'я Кіровоградської облдержадміністрації, у нас у темі дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьомий випадок насправді, тобто він на даний момент новоукраїнка, це не вперше, не вдруге, не втретє. Сьомий. Вас дивують ці цифри сьогодні? Епідсезон вже завершується і сьома жертва від грипу? Епідсезон ще не завершується. Епідсезон грипу починається в жовтні і закінчується приблизно десь в травні місяці. Це перше. І по-друге, віруси грипу, я вже казала не один раз, нікуди не зникають з території області. Вони були, є і будуть на території. Тому захворіти можна і в липні, і в вересні, навіть до початку підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Звичайно, сьома пацієнтка, яка померла, це багато, тому що 48 по Україні, 7 із них наші, але всі випадки, які мені відомі на сьогоднішній день, вони не можу сказати, що були прогнозовані, тому що кожна людина, яка померла, всі знаходились, як сказала Надія Іванівна, в категорії ризику. Тобто перша людина, яка померла, це 80-річний чоловік. На початку сезону в нас ще циркулював вірус грипу H3N2. А зараз вже десь через місяць і на сьогодні циркулює вірус грипу H1N1. Вірусу грипу ми не зареєстрували в цьому епідемічному сезоні, але ще не кінець. Ще все попереду. Всі люди були із груп ризику, вони мали супутні захворювання, якось випадок у Новоукраїнському районі, чи все ж таки, наприклад, перший випадок – це людина просто похилого віку, я правильно розумію? Людина похилого віку, людина 80 років. Як правило, людина 80 років має якісь хронічні вже захворювання, і серцево-судинні, і нирки, і інші. Тому довго боролись за його життя в реанімації обласної лікарні, але людина померла. Можна сказати, що всі сім випадків характеризуються спільною ознакою? Вони пацієнти, які загинули від грипу, померли, вони пізно зверталися до лікарень, до місцевих лікарень? Так, вважається пізнім зверненням вже початок пневмонії, тобто 5-7 день захворювання. Практично всі з них були десь на 5-7 день. В першу добу захворювання, в перші два дні ніхто з них не звертався. А вас не дивуєте, що люди просто воліють сидіти вдома? Той же МОЗ говорить, коли говорить про статистику, зазначає ще одну цифру, що більшість пацієнтів, я знайду цифру, більшість пацієнтів воліє лікуватись вдома в перші дні. Чому так? Складно розпізнати. Ці віруси якісь особливі, вони більше схожі на звичайну застуду? Що трапляється? Я завжди кажу, вже скільки працюю, стільки й кажу, що на перших етапах захворювання зрозуміти, це грип чи просто гостра респіраторна вірусна інфекція, майже неможливо. Якщо ви побачите всі публікації, які вони, грип – це гострий початок з температури 39-40, так, виражена інтоксикація, все таке інше.
В більшості цих випадків люди хворіли без вираженої інтоксикації, тому що інтоксикація – це теж імунна відповідь на проникнення віруса в організм. В більшості з них вторинний імунодефіцит викликаний захворюваннями супутньою і супутньою патологією. І тому така імунна відповідь не розвивалася і такого гострого початку, який би міг, так би сказати, що треба звертатись за медичною допомогою, не було. І в цьому є певна, скажімо так, проблема пізніх звернень, тому що не завжди так гостро, раптово і важко починається захворювання. Але дійсно треба, і так, як і каже МОЗ, так, як публікують всі видання, треба звертатися за медичною допомогою. Тобто людина, яка має медичний досвід, вона більш зрозуміє, треба вам звертатися до лікарні або не треба. А викликати лікаря, це написано красною лінією завжди. Захворів, сиди вдома, викликає лікаря. Зараз ми маємо можливість спілкуватися із своїм сімейним лікарем без реєстратора в поліклініці, тобто напряму, маючи мобільний телефон. Чи знали про це ось ці сім людей, які загинули від грипу? Чи всі вони підписали декларації? Це супутнє питання, звичайно. Ні. Я веду до того, такі що... Такі подробиці ми не виясняли. Це не входить до переліку анамнестичних даних. До переліку анамнестичних даних входить, чи вакцинує щеплена людина проти грипу, проходила вакцинацію чи ні. Жоден а є там інформація про те, що вони звертались чи не звертались за медичною допомогою? Тобто якщо вони звертались за медичною допомогою, це указується в історії хвороби, що вони звертались за медичною допомогою, лікувалися амбулаторно, потім стан не кращав, і хворому було дано направлення, і він був госпіталізований в стаціонар. Це обов'язково указується, тому що кожна із цих історій, вона проходить клінічний розгляд. Всі сім людей вчасно звернулись за допомогою, чи звернулись вчасно, але лікувались вдома, і з певних невідомих обставин їх стан погіршився? І... Бувало і так. Розбирати кожну окрему історію зараз немає сенсу, але хочу сказати, що повинно бути правило, і ми повинні це повторювати, можливо, і не один раз, що треба звертатися таки за медичною допомогою, і щоб лікар, який за вас відповідає, з яким ви підписали, якому довіряєте, міг мати можливість контролювати ситуацію. Ну, знову пошлюсь на МОЗ, лише 3% хворих були госпіталізовані, у яких встановили діагноз грип. Про що це говорить? Що ці штами вірусу грипу не такі важкі? Чи це свідчить про те, що вони прекрасно лікуються в домашніх умовах, не треба лягати в лікарню? Лише 3%? Ні, це свідчить про те, що взагалі-то про складність забору матеріалу. Тобто, наприклад, матеріал повинен бути забраний за 2 години до того, як доставиться ці змиви до вірусологічної лабораторії лабораторного центру. Неможливо доставити за 2 години з Гайворона, Голованівська, Благовіщенська, за 2 години по нашим дорогам вірусологічний матеріал. Тому там повинні бути експрес-тести. З експрес-тестами на вірус грипу теж не все благополучно. Тому просто це, скажімо так, можливість нашої лабораторної мережі обстежити певну кількість хворих. Тобто ми взагалі здебільшого обстежуємо тих, хто знаходиться в стаціонарному відділенні. Амбулаторно майже такі. Я хотів вас запитати, чи є складність для лікарів в сільських районах встановити діагноз грипу? Все ж таки тепер буду стверджувати, що є складність, тому що аналізи доставити в обласний центр – це проблема, експрес-тести відсутні. Давайте на цьому зупинимось. Давайте. Експрес-тести – це сучасний механізм діагностування грипу. Це ще потрібно сьогодні? Достатній механізм діагностування грипу. Вони мають бути присутні в аптеках так само, як і вакцина від грипу? Де купити ці тести? Вони повинні бути в аптеках. Так. Ми можемо сказати, що принаймні кількох людей з цих 7 можна було б врятувати, якби у них по місцю розташування в аптеках були експрес-тести на грип, і це б дозволило
швидше діагностувати, швидше якісніше лікувати? Хотілося б вірити, щоб це було так. Що якби був експрес-тест, то зразу б... Ні, повинен бути експрес-тест, повинен бути азальтамівір в аптеці, в тій це препарат медичний? Так. Повинен бути азальтамівір, повинна бути вакцина, повинен бути експрес-тест. Все це повинно бути в аптечній мережі. А чи є, ми поки що не можемо говорити? Тобто, наскільки це було, але було в недостатній кількості, це точно можу сказати. Ось, азальтамівір є, вартість його приблизно до 500 гривень, але він є в аптечній мережі, можна купити, заказати. А з експрес-тестами, так, перебої бувають, але якщо заказати наперед, то можливо їх закупити. А скільки коштує експрес-тест? Чи можна його придбати заздалегідь? Тобто це мова йде про тих сумлінних мешканців області, які не зробили собі щеплення, живуть у віддаленому селі, але на всяк випадок... Скільки коштує експрес-тест, я не можу вам сказати, тому що не дуже з цим сталкуюсь, бо взагалі в нас є можливість отримати ІФА, відповідь або ПРЛ, направивши змиви в ПРЛ лабораторії обласного центру. У нас який відсоток захворювання на грип діагностується в лабораторному центрі? Всі, майже 90% виставлених діагнозів грипу були лабораторно підтверджені, якщо не більше. Але це, можливо, сталося вже після того, як час сплив і пацієнт втратив час для того, щоб подужати. Всім пацієнтам, які загинули, тих, яких я знаю більшість, тому що вони загинули в обласній лікарні, діагноз був виставлений пожиттєво. Угу. І підтверджений на секції. Я хочу витягнути з вас відповідь на питання, чи можуть лікарі, поклавши руку на серце, сказати, що все, що залежало від них, вони зробили, аби ці люди одужали. Те, що стався такий фатальний випадок, а їх загалом сталося 7, це вже причина того, що пацієнти були з групи ризику, це причина в тому, що в них пізно діагностували грип через відсутність експрес-тестів, і ще кілька конкретних дрібних причин. Я можу сказати лише, що за той час, який вони провели в обласній лікарні, було зроблено все. А ті проблеми, які існують, вони існують. Нікуди від них ми не дінемось, але ми будемо їх вирішувати. Будемо вирішувати і в наступному сезоні, і зараз ще. Ну, це тільки друга хвиля, а ще може бути і третя. Тому питання стається відкритим. Буде вирішуватись. 17-й рік від грипу померло всього 6 осіб. І 19-й ми маємо, ось цей підсезон, ми маємо 48, 7 з області. Це просто цифри? Ні. Тобто тут немає певної залежності від року, ні, вірусу, регіону? Є залежність, є всі інфекційні захворювання мають циклічний перебіг. Це характеризує інфекційне захворювання. Це класика і з цим не поспориш. Але 2 роки до цього, до 2019 року, вони були майже спокійні відносно в епідемічному плані. Тобто грип діагностувався, але його було небагато і перебіг був не такий важкий. Це пов'язано з тим, що вже в 2009, 2011, 2012 були важкими роками. Якщо ви пам'ятаєте, пройшло певне проепідемічування населення, сформувався колективний імунітет, але він не пожиттєвий, він втрачається. І тому певні роки були спокійні, а потім знов йде підвищення захворюваності. Я правильно вас розумію, що ви, як інфекціоніст, стверджуєте H1N1, H2N3, H2N2. Це все різні цифри, різні букви, віруси різні. Це головне, не в цьому суть справи. Циклічність і втрата імунітету, масового імунітету для населення. Колективного імунітету. Це саме те, про що ми говоримо вже, розповідаючи і про кір, і про грип, і про дифтерію, і про взагалі вакцинацію. Це все пов'язано між собою. Ми говоримо про те, що буде ще друга хвиля, а тим не менше статистика говорить, що епідситуація значно є кращою, ніж
це могло б бути на 23% менше рівня підпорогу. Тим не менше, що означає друга хвиля? Що в нас просто будуть хворі, але їх буде небагато? Так, друга хвиля – це означає, що буде знов невеличкий підйом захворюваності, а може буде і великий підйом захворюваності. Ну, це ж ніхто не спрогнозує, як воно буде. А які фактори можуть на це впливати? Великий чи малий сплеск? Знову таки, це колективний імунітет, правила поведінки, свідомість громадян. Тобто, якщо вводяться певні карантинні заходи, своєчасно це все проводиться. Людина знає, що їй робити, коли вона захворіла, знає, що робити, коли захворіли діти. І адміністрації шкіл, садочків і інших закладів знає, що робити в такій ситуації, то захворювань стає значно меншим. Але це вже ми такі питання з вами розбираємо, що це до Надії Іванівни Оперчука, до лабораторного центру. Вакцинація сьогодні має сенс робити її у березні місяці? Вакцинацію слід робити, і це вже який рік ми повторюємо, вакцинацію слід робити весь період. Тому що, я ж кажу, захворіти можна і в травні, і в липні. Ніхто ж не знає, коли прийде, скажімо так, час. Тому якраз один раз на рік проведена вакцинація на весь період епідсезону буде захищати. Звичайно, не на 100%, але якщо ви захворієте, то це буде значно легше і без летального... Давайте говорити так, це буде дешевше навіть для пацієнта, якщо вимірювати все грошима, в тому числі здоров'я. Я вже не знаю, колись ми проводили і такі цифри, але і це не впливає. Не вакцинуються. Ну, звичайно, розумієте, в чому проблема? В Україні, і це ми вже говоримо, мабуть, скільки років, немає своєго власного виробництва вакцини сироваток. Тому ми закуповуємо їх за кордоном. Закуповуємо кращі вакцини, я так розумію і бачу, що це так. Але проблема в чому? Всі рахують кошти. І особливо ті, хто ці вакцини виробляє. Тому, якщо ми в цьому сезоні замовили там 4200 доз вакцини, так, і ми їх використали, на сьогоднішній день вакцин в області немає. Тобто вони всі були зроблені. Жодна не пропала, як було Жодна колись. Не пропала, всі вони були використані, але і можливості вакцинуватися наразі зараз практично немає, тому що вакцин немає. Другий раз завозити їх в країну ніхто вже не буде. Це станеться тільки масово на початку нового епідсезону. На початку, тому якщо людина хоче щепитися, і якщо вона вже зрозуміла, що це треба робити, то вона може зробити це, заявивши про це або своєму лікарю, або керівнику підприємства, на якому вона працює, щоб той керівник підприємства зміг замовити цю вакцину в серпні місяці, коли Міністерство охорони здоров'я надсилає нам в область листа, в якому запитують. Вони вивчають попит. Так, вони вивчають попит, надають кількість необхідних доз вакцини виробнику, і виробник нам певні строки поставляє цю вакцину. Більше не буде. Раз. А ще восени Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я склав перелік ліків, які не варто вживати у випадку грипу чи ГРВІ, як дітям, так і дорослим. І до цього переліку потрапило все, що купується зазвичай, коли людина підозрює або грип, або ГРВІ у себе чи у членів своєї родини. Це є проблемою за великим рахунком? Як ви це оцінюєте? Я тільки за. Самолікування чи можливість купувати ліки без рецепту? В чому причина? Чого? Причина чого? Того, що люди не звертаються до лікарів і втрачають ось ці 5 днів після цього. Після чого в країні, в якій всі знають, як лікуватися і як виховувати дітей. Це ж вже давно відомо. Тому саме самолікування і призводить до того, що ми маємо. Якби людина зверталася вчасно за медичною допомогою, мабуть, в нас було б менше проблем. Я так рахую. Я знайшов одну цифру, і моя цифра дещо протирічить вашій, ми це говорили перед програмою. Я знайшов цифру, що трохи більше 7 тисяч канадців отримали діагноз грипу у 16-му, щоправда, році.
Тобто це просто катастрофічно, ну, це класно, але це мало. 7 тисяч канадців на всю країну. Ви сказали про те, що у Франції є інша статистика, і там вже мова йде про сотні людей, які загинули від грипу. Ну, так було написано. Точно я вам не скажу, але те, що я прочитала, я його прочитала. Гаразд, давайте на класній, на гарній цифрі зупинимо. 7 тисяч канадців, від чого це залежить? Те, про що ми тільки говорили, це колективний імунітет, це рівень вакцинації, який формується в залежності від вакцинації, і сезонність, і циркуляція вірусу. Канадці називають іншу причину, можливо, ну, це я так назвав іншу причину зі слів канадців, а в усіх провінціях вакцина є безкоштовною. Якщо уявити таку ситуацію в Україні чи в області, умовно кажучи, департамент охорони здоров'я закуповує вакцину всім бажаючим, а це виправить ситуацію, чи ментальність тут все ж таки буде переважати? Буде переважати. На жаль, навіть я вже скільки років працюючи, була здивована в цьому році, коли навіть наші колеги, педіатри, я на власні вуха чула, як вони відмовляють від вакцинації. Тобто, яка логіка у лікарів відмовлятись від вакцинації? Краще за них ніхто не скаже, чому він це має робити. Тим не менше, вони відмовляються. Я не знаю, якщо чесно. Мотиви вони називали при цьому? Шкода дитину, або шкода людину, або це не має якогось сенсу. Ну, тобто все те, що озвучується людиною, яка не має медичної освіти. Розумієте? Ну, не знаю, я вже не знаю, як казати, як писати і як розповідати, але немає, ми всі знаємо, що немає ліків, які не мають побічних дій. Немає, ще не придумали їх, і ніколи такого не буде. Можливо, є такі, як це пояснення українською, які не шкодять? Добре, давай Не шкодять. Можливо, лікар не хоче брати на себе відповідальність за якісь побічні дії, які можуть бути в разі, їх небагато, але вони можуть бути. Вони можуть бути в разі використання любого медичного препарату, медичного засобу і таких інших. Але переступаючи порог медичного вузу, ми брали на себе відповідальність, і ми повинні за це відповідати. І цю відповідальність нас ніхто не знімав. Дякую. Олена Смірнова, головний позаштатний інфекціоніст Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської облдержадміністрації, була в темі дня. Ми говорили про неприємну статистику. На Кіровоградщині загинула вже 7-ма людина від грипу. Ми говорили також те, що робити, аби ви залишались здоровими. Дякую, що дивились.